Хмельничанка Юлія Скрипник, дружина військового, народжувала у новорічну ніч. Жінка розповідає, у день обстрілу Росією Хмельницького була у місті. Ми бачили ракету, чули свист, ми були якраз тоді в центрі. Я той день хотіла в центрі бути. Десь трошки перелякалася. От, а вже ввечері була також в центрі, до вечора була, і в мене почали відходити води. І все. Приїхала пологовий народжувати. За словами Юлії Скрипник, через ракетні удари під час повітряних тривог спускалася в укриття пологового. Спускалася. Потрібно було спуститися, важко було, схватки були, але нічого. Піднялися і народили хлопчика. Хлопчика? Як назвали? Поки Назар, але ще думаємо. Але все одно, думаємо, Назар буде. 380 і 53 сантиметри. Троє дітей народилося в Хмельницькому обласному перинатальному центрі в новорічну ніч. Про це розповіла акушерка-гінекологиня пологового відділення Оксана Гомілко. Лікарка розповідає, як почуваються мами та новонароджені. Цю новорічну ніч народилося двоє дівчаток і один хлопчик. Пологи пройшли фізіологічні, все дуже добре. Дітки перебувають в задовільному стані разом з мамами у відділенні сумісного перебування матері та дитини, почувають себе дуже добре. Як каже Оксана Гомілко, через повітряні тривоги жінки під час пологів змушені були спускатися в укриття. Але так сталося, що 31-го у нас були обстріли, і батьки, матері разом з дітками і разом ще і в перших періодах, бо також 31-го у нас народилося двоє діток, були змушені спускатися у підвальне приміщення. Ці мами, які народжували породілі, вони також в першому періоді пологів були змушені спускатися. Ірина Блюсюк бачила обстріл Хмельницького, бо була ще вдома. Цього ж дня поїхала народжувати. Під час пологів також спускалася в укриття. Ближче до 8-ї години вечора у мене почав боліти живіт, тобто як на схватки. Ми з чоловіком вирішили, що о 11-й годині ми таки будемо вирушати, бо кожні 5 хвилин вже були в нас схватки. І думаю, так, до комендантської години, адже ми зараз живемо не в простий для нас час. І ми приїхали. Ірина Блюсюк народила донечку в новорічну ніч. Жінка каже, це у неї перша дитина. Назвали дівчинку Евелінкою. Будемо надіятися на те, що наші дітки в новому році будуть зростати тільки в мирі, в щасті і в злагоді. Як розповідає Оксана Гомілко, минулого року у перинатальному центрі були випадки, коли через повітряні тривоги жінки народжували в укритті. Вікторія Мельник, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.